попрощалися із загиблими військовими у Хмельницькому. Першого в останню путь провели Андрія Неведенчука. Чоловік захищав Україну з початку російського вторгнення у 2014 році, розповідає його побратим Дмитро. Під час повномасштабної війни Андрій Неведенчук обороняв рідну землю від окупантів на південному напрямку, де й загинув, каже Дмитро. Він на фронті ще з 2014 року, з початку війни, був на сході. Потім довший час, він був майже 2 роки на сході, потім тут. Ротація, і вже з початком війни він закінчив вищий навчальний заклад і потрапив туди служити. До підлеглих він відставився чудово, прекрасно, з повагою. Всі його любили, всі його поважали, і він так само. Андрій Неведенчук одружився в квітні, розповідає побратим. У загиблого залишилася дружина, батьки та сестра. Військовий родом із Хмельницького, розповідає директор школи, де навчався Андрій, Олег Сивицький. Він був життєрадісний, душою був в компанії. Нещодавно проглядав архів. У 2005 році, коли вони закінчували їхній клас, виборов кубок до Дня Збройних Сил України. І вагомий внесок в цей кубок ніс Андрій. Пам'ятаю, що в його під'їзді він з батьками зробив в підвалі тенісний стіл. І от в нього були ключі. Ми постійно заходили до нього, каже: Андрюха, давай ключі, йдемо лупити в теніс. Грав він класно в теніс. З другим сьогодні попрощалися 35-річним військовим Вадимом Гаврилюком. Чоловік також захищав Україну на півдні, розповідає його побратим Василь. Вадим – це була людина з великої букви, яка завжди була готова піти на зустріч, допомогти, яка не кинула в складній ситуації. Можна було на нього завжди покластись. В колективі він мав авторитет, всі його дуже цінували, любили. І всі поважали, всі знали, що можна підійти, звернутися, завжди допоможе, завжди знайде такі правильні слова, підтримає. У Вадима залишилися 2 неповнолітніх дітей, дружина та мати. Чоловік родом із Хмельницького, розповідає сусідка Любов Камінська. Десь 10 днів назад довідався до мами і приніс мамі цвіти, вручив. І опять повернувся там, де трудно. Дуже добра дитина, ввічливий. Такий, що добрий день здалеку говорив. Як йде, то слів нема для вираження. Тяжко. Ми сусіди, от зібралися всі сусіди, ще не всі, ще нас багато є, провести останню путь. Поховають загиблих героїв на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Вікторія Мельник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.